Північна Македонія офіційно стала 30-м членом НАТО. Прапор країни вивісили поряд з іншими біля штаб-квартири Альянсу. Про шлях держави до військового блоку та церемонію в умовах пандемії розповість Олена Абрамович. Без урочистостей і масових гулянь. Довгоочікувану новину про приєднання до НАТО північно-македонська влада виголошує у телезверненні. Україні, як і майже всюди в світі, карантин. Через складний період ми не можемо належно відсвяткувати цю подію. Проте це історичний успіх, який після 3 десятиліть незалежності остаточно гарантує безпеку і успішне майбутнє Македонії. Вітаю всіх вас, ми на це заслуговуємо. Влада країни дійсно зробила чимало, аби потрапити до Альянсу. Окрім низки реформ, довелося і назву держави змінити на Північна Македонія. Раніше вона називалась просто Македонією, так само, як і одна з грецьких областей. В Афінах побоювалися, що через назву балканці матимуть претензії на територію. Тому понад десятиліття Греція блокувала вступ Македонії в НАТО. Сьогодні ми переможці. Тепер ми в НАТО. Ми члени наймогутнішого альянсу, найчисельнішого союзу. Членство в НАТО – це безцінний подарунок для нашого народу та нашої нації. Протокол про приєднання Північної Македонії союзники НАТО підписали в лютому. Потім була ратифікація в національних парламентах 20 держав-членів Альянсу. В умовах карантину частина з них проводили голосування онлайн. І вже в п'ятницю рішення остаточно затвердили. Північна Македонія тепер є частиною сім'ї НАТО, сім'ї з 30 країн і майже 1 мільярда людей. Сім'я заснована на впевненості, що незалежно від того, з якими труднощами ми стикаємося, ми всі разом сильніші і в більшій безпеці. На тижні під час відеозустрічі європейські міністри також ухвалили рішення про старт перемовин щодо членства Північної Македонії та Албанії у ЄС. Тож очільниця Єврокомісії привітала державу з подвійним досягненням. Вітаємо Північну Македонію зі вступом до НАТО. Це заслужений крок. Тепер я з нетерпінням чекаю тісної співпраці зі Скоп'ї під час переговорів про вступ до ЄС, оскільки держави-члени цього тижня дали зелене світло для початку переговорів. Її майбутнє належить ЄС. Північно-македонський прапор уже з'явився біля стін НАТО. Є для нього місце і в Єврокварталі. Тут, де зараз майорить стяг Євросоюзу, нещодавно був британський прапор. Тож, якщо перемовини про членство в ЄС просуватимуться швидко, через 5 років його знову замінять на македонський. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер».